Загарбники готуються до нових ракетно-дронових атак. Про це в етері телемарафону повідомила начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Каже, окупанти все ще можуть завдати масованого удару по містах України найближчими днями. Цієї ночі було дещо спокійніше, хоча ворог продовжує розвідувальну діяльність, і це очевидно, що збираються дані для наступних майбутніх атак, які цілком імовірно ворог ще застосовуватиме, тому що є отримання додаткових пар пішохідів, є ще потенціал ракетний, і є розуміння того, що не маючи успіхів на фронті, маючи такий безлад в самій країні, їм потрібні будь-які перемоги. Напередодні ворог за півсотні разів обстріляв територію України з реактивних систем залпового вогню. Завдав 53 ракетних та 15 авіаційних ударів. Від атаки з неба потерпали, зокрема, Білогорівка та Авдіївка на сході країни, а також Оріхів і Новоданилівка на Запоріжжі. Поблизу Мар'їнки українські сили оборони відбили всі атаки росіян. Не вдався окупантам наступ неподалік населених пунктів Берестове Харківської області та Веселого на Донеччині. Водночас наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони скупчення загарбників, 12 гармат на вогневих позиціях та 2 станції радіоелектронної боротьби ворога. І окупанти продовжують тероризувати прифронтові населені пункти Харківщини. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синьогубов. Під ворожим вогнем опинились, зокрема, Червона Зоря, Ветеринарне, Козача Лопань, Огірцеве. Через ворожий вогонь у селищі Кругляківка постраждала одна людина. А у місті Південне 7-річний хлопчик знайшов предмет, схожий на патрон, і вдарив ним по стіні. Дитина зараз у лікарні. Кадрові рішення чекають на місцевих чиновників через поганий стан укриттів. Про це в етері єдиного телемарафону повідомив заступник голови Офісу президента Олексій Кулеба. З відповідальністю місцевих посадовців визначаться протягом тижня. РНБО своїм рішенням, відповідно до своїх повноважень, кожному органу визначив протягом тижня, визначив дисциплінарними рішеннями, які стосуються керівних посад в цих регіонах і містах, які саме відповідають за цей напрямок роботи. В містах, в районах і в областях мають бути прийняті рішення щодо цих посадових осіб. Полагодити техніку в полі або завести бронемашину. Щоб допомогти військовим, харківські умільці зробили майстерню на колесах. Це унікальна розробка, якої немає у жодної армії світу. У невеличкому кунгу сховано інструментів стільки, скільки вистачило б на станцію техобслуговування. Але це все вкрай необхідне на передовій, адже хвилини там рятують життя. Матеріал Оксани Нечепоренко. Це майстерня на колесах, яку розробили харківські умільці і назвали її «Локер». Із початком повномасштабного вторгнення майстри постачали інструмент для ремонту техніки у бойові частини. Кажуть, запит був від військових. Були випадки, коли нам там танкісти телефонували з Херсонського напрямку в вересні 22-го року. Кажуть, у нас один набір інструменту на танкову бригаду. Поки один механік ремонтує, всі інші стоять, дивляться. Розробники кажуть, їхня майстерня унікальна, адже такого ремонтного авто на колесах немає жодна армія світу. Зазвичай подібні майстерні виглядають досить великими. Вони обладнані на базі кразів, зілів великих, тому це не така мобільна майстерня, вона не пройде там, де пройде цей пікап. Ну, а ми все вмістили, досить компактний корпус. Вмістити все необхідне у невеличкий конг виявилося найскладнішим. Конструктори кажуть, билися над цим із півроку. Майстерня на колесах – справжня скарбничка для автомеханіка. Тут можна знайти будь-який інструмент – від викрутки до гайкових ключів для української та іноземної військової техніки. Тут насправді інструменту більше, ніж на деяких автосервісах, які професійно ремонтують автівки. Ось це один з наборів метричних і дюймових. Розробники жартують, за допомогою майстерні можна розібрати та зібрати наново автівку просто у полі. Те, що рятує і ремонтує важку техніку. Великий трьохчетвертний набір
з головками до 50 мм. Зараз ми включимо компресор, генератор, який подасть напругу на компресор, і будемо працювати пневмоінструментом. Майстерня забезпечена генератором, який може заживити електроінструменти, а також пускозарядним пристроєм, що здатен завести навіть бронетехніку. Ця автівка, вона може їхати за колоною, вона може оперативно ремонтувати на місці з легкої середньої важкості поломки, щоб ніхто не відставав. І тим паче за оперативність, те, що можна швидко відремонтувати, це буде рятувати життя людей, наших бійців. Одна майстерня коштує від 600 тисяч гривень. Конструктори вкладають у створення мобільних СТО здебільшого власні кошти, але вже відкрили благодійний фонд, щоб збирати донати. Виготовили вже кілька подібних майстерень, і нині вони допомагають військовим на фронті. Ще 5 у роботі. А цей локер уже вирушає на фронт у допомогу однієї з бригад. Оксана Нечепуренко, Антон Авіжас, Харків, 5 канал. Це була остання інформація в цій годині. Далі в нас марафон «Незламна країна». Не перемикайтесь і залишайтеся цієї неділі з п'ятим. Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо! В той момент я навіть не знав, що це найгарячіша точка. Аптечки у вас є? Одна. Добре. Ви ж взагалі журналісти. Я бачу. Для того моменту в мене щось всередині змінилося. Червня, це саме було моє день народження, і воно, напевно, стало для мене найчорнішим днем в моїй історії. Масштаб кількості 300-200 цивільних. Загинув, кажу, наш побратим.